Волтяни готуються до Дня міста. Впродовж цього тижня комунальні служби, колективи організацій, установ, шкіл та садочків чепурили рідну Балту. Енергійно та завзято розпочався жовтень в Балті. Містяни разом з комунальними службами прибирали вулиці та саджали дерева. Все нормально, стійте. Своїм прикладом хочу показати нашій місцевій молоді, щоб дотримувались чистоти, порядку в нашому місті. Ми ж це робимо самі для себе. Лише за декілька днів жовтня у Балті було висаджено більше сотні дерев. Кладемо зелене насадження, щоб місто процвітало, було зелене, гарне. Балтяни люблять своє місто і кожного року намагаються зробити його кращим, зеленішим. Міський голова Сергій Мазур каже, що до кінця року буде висаджено ще близько 5000 саджанців. Сьогодні ми завершуємо, можливо, такий перший етап загальноміської толоки всієї громади по питаннях наведення санітарного стану. Ми його лишили на початку вересня, тому що, в першу чергу, вже розпочався учбовий рік. Більшість людей вийшло з відпусток, вже всі працюють в системному штатному режимі, тому потрібно вдома, на вулиці, в селі і в наших селах і в місті навести той санітарний стан, до якого повинна мати і повинна виглядати Балтська об'єднана територіальна громада. Сьогодні ми працюємо по загальноміська толока, по різних локаціях міста і наводимо санітарний стан, підправляємо. Опрацьовуємо питання озеленення, це посилення паркових зон, висадка дерев. Я думаю, що за цей період із урахуванням жовтня і листопада місяця буде висадено тільки в місті більше 500 дерев. Будуть доопрацьовані питання в скверах і в парках. В місті змінена система дорожнього руху і питання також благоустрою покращені. Хотів би подякувати від найменших наших жителів, наших дітей, дошкільних закладах, школах нашої громади, трудовим колективам бюджетних установ, комунальних, центральних органів виконавчої влади, жителям нашого міста і сіл за те, що підтримали. І розуміння того, що ми є складова, наводить порядок на своїх вулицях, біля своїх будинків, на своїх закріплених територіях. І ось так разом ми прикрашаємо нашу територію і з одного боку, а з іншого боку наводимо лад з нагоди також і святкування Дня міста і громади, яке відбудеться вже у ці вихідні. Цим самим готуючи нашу територію вже до такого осінньо-зимового періоду. Окрім того, у нас на жовтень місяць заплановані ще другий етап робіт на великому парку, який я хочу, щоб ми його відродили, званий в народі інвалідський парк. Ми в цьому році туди зробили дорогу. Ми її ще доопрацюємо, поміж цим ми ще організуємо ті колективи, які мають бажання, для того, щоб декілька днів ще попрацювати там і підготувати цей парк і до зими, тому що ми хочемо, щоб зимою там були зимні локації відпочинку і вже основне до весняно-літнього періоду наступного року. Заступник міського голови Федір Молодець задоволений результатами роботи і тим, що до роботи працівників комунальної сфери долучилася і вся громада міста. Хотілося б висловити слова вдячності абсолютно всім керівникам трудових колективів, які приймають на постійній основі участь в таких заходах, тому що силами лише комунальних служб такий великий обсяг робіт виконати неможливо. Гарна і охайна, причепурена і прибрана Балта готова зустрічати гостей і святкувати свій день народження. Анна Волощенко, Ігор Балагула, Балінформкампанія.